Це відділення екстреної медичної допомоги Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Сюди перевели прооперованого учора 23-річного водія легкового автомобіля. Жалко за близьких, ні, там якогось, бо це погодні умови, це більше не моя вина, розумієте. Ну, моральна давка більше. А так, то, що тіло зростеться, надіємося. Ми всі вибачаємося за тих людей, що потерпіли. Всі. І шкода мені моєї дитини. Лікар-травматолог лікарні Андрій Козовик каже, стан хворого середньої важкості. Вчора було проведено оперативні втручання, це було проведено металоостеосинтез апаратом зовнішньої фіксації плеча, тобто це такий тимчасовий метод фіксації переломів. А також проведено хірургічну обробку такої масивної великої рани на кисті і також фіксацію переломів кісток кисті. За словами медичної директорки цього лікувального закладу Світлани Вус, пасажирка автобуса, яку вчора госпіталізували до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, у відділенні реанімації. Її вчора ввечері прооперували, застабілізували хребет. На даний час вона потребує ще інтенсивної терапії, тому ще перебуває в реанімації. Стан її стабільний, але ще важкий. Аварія сталася вчора близько 13-ї години між селами Чистилів і Великий Глибочок. Легковий автомобіль зіткнувся з рейсовим автобусом. За версією поліції, водій легковика обганяв вантажівку, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автобусом, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.